Виглядає воно так. Це була на базарі, взяла 2 кілограми ядерка, півтора ошейка і сметани домашні. Слухайте завтра з 8 до 11. Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Хіт FM. Тримаємо настрій, тримаємо дух. Партнер «Горілка Геть». Національна гордість на Хіт FM. Від гетьманів до сучасних героїв український дух гартується боротьбою. Тримаємо стрій, шліфуємо майстерність. Проекту «Національна гордість». Горілка «Гетьман». Гетьман. Якість гетьман класу. Дюжина на Хіт FM. Чи потраплять ці пісні до 12 найкращих на Хіт FM? Домінь, нагадай. Море тих квіт, буде по ній світер, я вже забуваю. Приємно любиш, тихо мейко пік стола. Дуа Ліпа, тренінг сезон. Дізнайся, які хіти настільки популярні. Повтор суботу о 13:00 та в неділю о 17:00. Хітова, хітова дюжина з Анною Лісовською. Сіяло перед кролінг сором скром. Сіяло вихобрав до радіо. Реклама. Зустрічайте літо зі «Шкода Карок» зі спекотною знижкою до 122 тисяч гривень. Комфортний за містом із системою динамічних шасі. «Шкода Карок» – головний компонент вашого літа. Авто в наявності на «Шкода Ауто UA». Після святкового застілля печія знову нагадує про себе. Спробуйте жувальні таблетки Гавіскон подвійної дії. Швидке та ефективне рішення від печії та розладів травлення. Гавіскон. Дозволений при вагітності та годуванні груддю. Саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням розумітися з лікарем та взаємити з інструкцією. Шукайте майстра на OLX-послуги, якщо у квартирі потрібно оновити колір, знести зайву стіну будинку чи полагодити меблі.